Проект «Трамвайна Сихів» виходить на фінішну пряму. На сьогодні дорожники проклали вже 85% трамвайної колії. Вздовж проспекту Червоної Калини рейки стиковані вже від Сихівського мосту і аж до ринку Санта-Барбари. Фактично лишилося дві прогалини. Ділянка Настуса від заправки до Угорської перекрита. Тут продовжують прокладати колектор шахтовим методом. У Львівавтодорі запевняють, столичний підрядник пройшов вже більше половини шляху. Надземні ж роботи ведуть паралельно. Кільці Угорської зараз влаштовується розворотне кільце. Це є технологічне кільце для розвороту трамваю. І відповідно зараз проводиться вирубка зелених насаджень. Ще одна важка ділянка – розворотне кільце в самому кінці маршруту. За нього взялися лише всередині липня. Торговці ринку Санта-Барбара демонтували лише частину павільйонів. Адміністрація запевняє, виселення знову посунули в часі з об'єктивних причин. Цього разу 150 торговців обіцяють звільнити ринок до 1 жовтня. На сьогоднішній день той ринок працює в збитки, повірте, він себе зараз не забезпечує. Я несу збитки, але я тримаю тих людей, тому що ми з ними домовилися, що я їх маю кудись переселити. Тобто для того, щоб їх переселити, мають зробити. Ну так, щоб ви зрозуміли, вікна замовили, зараз високий пік сезону, вікна замовляють всі, і вікна в мене виходять мінімум 2-3 тижні, вони будуть робити вікна. Своєю чергою місто у повній мірі виконало свої зобов'язання перед підприємцями ринку. Усі комунікації на вулиці Антонича підведені. Автодор отримав цю земельну ділянку, зробив її планіровку, це підвів воду, каналізацію підключили. І провели електроосвітлення. Ми вирішили запитати у мешканців району, чи вірять вони у те, що цієї осені трамвай таки поїде на Сихів. Дивлячи, як виходять роботи, ну складно сказати. Ну так, не дуже оптимістично. Ну то вже 50 на 50, як кажуть. Судячи по об'єму робіт, які треба зробити, то я думаю, може до Довженка буде їздити. Може. Проєкт «Трамвайна Сихів» стартував ще 2014 року. У нього вклали кредитні кошти ЄБРР – 12 мільйонів євро. Львів отримав також грант німецького уряду – 5 мільйонів та 1,5 мільйони технічної допомоги від ЄС. З міського бюджету Сихівська гілка профінансована на майже 9 мільйонів євро. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.